Але оту знімайте, оту, бо це в цю плізну ні. Добре. Добре. Так, друзі, сьогодні, 13 квітня, і ми на ринку Тлумачі. Такі є курочки. Яка ціна? 120. 120 гривень. Номер телефону? 097 027 027 097 09 09 58. Телефонуйте. Бройлери, все, що треба. Є пізнала різна птиця, є молодь така, мастер грей. Кажи, що веземо індики під замовлення, бо ніде нема. Кому цікаво ці місні індики під замовлення, людина може привезти. Є... А качка по чому? Качка по 90 гривень. По 90 гривень качка. Орвія, Орвія ST5, бройлерна качка. А ці курчата по чому? По 80. По 80. Мастер грей, індокурка. Телефонуйте, хороша птиця. Ту руку брали собі, птицю дійсно хороша, прощеплена, вакцинована. Три рази. Все супер. Є різні також препарати. Кого цікавить, добавки. Для антибіотик, це для добавки до їжі. Антибіотик вже в нас немає, не там його. О, ні, парацвілчик такий, антибіотик їм додати. Доукрінчик, щоб запах у вас останній завжди був. Дезінфектор. І запах теж дає. Вітаміни, премікси, все. Все є, так що звертайтесь. Номер мобільного бачено, так що телефонуйте. Є курчатка сутушні. Добрий день. Ви вже перейшли на електротехніку? І електро, і мото, все. По чому ці кури? Курки чи що? Та, кури по чому? Кури чи когути? Кури. Я ще не признавайся, що сидє. Молодця, не мішай. Це когути молоді по 500. Це 700, а ті курки по 400. По 400. Так, є. Коштики. Це його діти чи що? Ні, там є різні. А що кут цей коштує? Курі та продає. А його ні, так? Ні. Виставки привезені. То є віондот серебристий. От, можеш вимовити, віондот серебристий такий. Слади, дай Боже здоров'я, перезимували. А то ти поробила собі... Ні, я маю яйці. Я маю яйці ті. Яка ціна їх? 130. 130 гривень, курчатка такі. Є індики, хтось там питав за індики мене. Бурбони. Бурбони, бачите, індики є. Яка ціна їх? Яка ціна? 240 гривень. 240 гривень за штучку. Вже такі вони трошечки більшенькі, вже в пілечку, бачите, що. Так продати, не продати. Такі трошки вже от підтягнути. Якої породи? Качечки, шипуни. А по чому качечки малі? 90 гривень, шипун. Чи такі маленькі? По 50. Іспанки і Амброс. По 50 гривень такі курчата. Кась на качки? Я не скажу. А качур? 500 гривень такий качур. І це сарочки. Великий вибір курчат, ціни на малі від 80 гривень до 90. Кури несучки по 120, ці по 150, такі молоді кури. Такі сутушні по 50 гривень, сутушні курчатки. Чорненькі. По 25 такі маленькі інкубаторні. Це бройлер 85. Також хороша курка така. 85. 85 гривень за штуку. Thank you.
Коли набрали? Де та пані? Що цікавить? А ці все, що за порода? Домінант. Домінант, несуть на м'ясочки. Будіть слухати. Так, дам подивимося на кролики. Кролики такі молоді. Два. По чому це молодь? 120. 120 гривень такі. Молоденькі, бачите, такі. Простички. Оцей? Отакий? Тату, я хочу сей, сей. Оце оберем, так? Це має бути кролик. А скільки більше по чому? 130. По 130 такі більше. Бажай би ти курточку собі там не зачепив до ящика. Є нутрі. А нутрі по чому ці? Немає продавця. Є такі самки більше вже. І є молодь. Це гарні такі стріблясті. І кролики, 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 кролики. Кролики товариша. Номер мобільного є. Кого цікавить, звертається постійно, є на ринку. Полтавське срібло. Порода є різні, більші, менші, є що вибрати. Так, щоб зорієнтувати, хто ще не бачив, то така молодь, по чому? 150. Така 150. Така, це крилиця, так? Самець. Самець, скільки коштує? 500. Такий самець 550 і такі? Такі по 550. 170 гривень за кілограм живої ваги. Так що звертайтеся. А такі по чому? 120 гривень. Така молодь. А ці? Які ще є більше? Якої 6. Так, що тепер? Я маю 6. Є такий цапочок. Файно дивися туди. То він тільки один є, так? Ну. А то ж жінка мала вже продала, так? Ні, не поїхала, не продала. А вона що хотіла за нього? Ну, так, відчити. А то саме? Такий цапочок маленький. А це хто? Хлопець. А ваші кролики по чому? 110. 110. Такі баранчики, кролики. Яка ціна? 1100 гривень таку. А ваші по чому ці? По 150, то й 350. 350 самець такий. І 150 такі молодь. Є ще чоловіка кісата. По чому кісата це? 250 гривень на косах кісата такі. Різних розмірів, під різних людей. Кролики, кролики, кролики. Знову кролики. Номер мобільного є. Які ціни на молодняк такі? І яка ціна його? По 200 гривень ці шиншили. Від коколя. Це батько.
Шикарний такий батько, бачите. Так що... Скажи номер свій ще раз. 097-143-407-3. Телефонуйте. Хороші королі, людина займається, тлумач на ринку буває стабільно, так що телефонуйте. Такі голуби, то з суботи ми брали собі таких голошей. Я знаю, то в мене брав. Я хотів запитатися, як вони. Що? Не випускав ще? Ні, ще ні. Ні, прикрив їх, хай ще сидять. Такі голуби. Пов'яки і декорація така. То, між прочим, то молоді. Так, що вони це. Та це молодіві годували, ти я забрав. Щоб завтра їдемо в базар, бо... 250 гривень, то, ну, три молоді. От номер телефону маєте, Іван, при вході в ринок. Моста, продаю мед. Кинуть молодняк по 250 гривень. Глядачі, такий був сьогодні ринок, 13 квітня. Бачили попередньо свинки, бачили курчата, бачили кролики. Ціни різні, номера телефонів по можливості, які міг ті брав. Так що всім дякуємо за перегляди. Обов'язково не забудьте підписатись на канал. Ми йдемо зараз купимо собі в'єтнамське порося. Одна, і ще подивимося по білих поросятах. Так що всім дякуємо, до побачення.